обладнання, якого нам потрібно по області аж на 200 мільйонів. Повірте, це не такі великі кошти при залишках на 1 січня всіх місцевих рівнів більше 1,5 мільярда гривень. Але ми це питання не вирішуємо. Тому я підтримую сьогодні виступи тих колег, тих людей, які сьогодні запропонували про те, що повинен бути створений надо округи, давайте створимо, але один округ створимо, а медицину на рівні області, наші обласні лікарні, шановні колеги депутати, самим серйозним чином підтримаємо, дамо туди максимум коштів на обладнання, на безкоштовні ліки і таке інше. Там дійсно надається фахова медична допомога, але що ми робимо для того, щоб вона надавалась фахово? А первинну медицину? Я дійду до первинної. Я хочу зазначити, що створимо округи так, як нам запропоновано. Чи створимо один округ, як пропонується. Але сьогодні первинна медицина повністю, шановні колеги, у ваших руках. Не приїде Барі і не розсуде. Із Києва, з Миколаєва ніхто до вас не приїде. У вас є сьогодні достатні фінансові ресурси. Тетяна Васильівна, давайте у мене пропозиція по пропозиціях йде. Будь ласка, Тетяна Васильівна. Розглядайте, не просите, що у вас мікрофон. У вас от три мікрофони. Тетяна Васильівна, давайте пропозиція. Наприклад, я дав чітку пропозицію. Я прошу. Тетяна Васильівна, давайте прийдемо до роботи. Будь ласка, Тетяна Васильівна. Моя пропозиція в слідуванні. У проєкті рішення сесії зазначено президію підтримати створення чотирьох округів. По-перше, я категорично проти цього. По-друге, кого ми підтримуємо, якщо головуюча зазначила про те, що пропозиції облдержадміністрації, і нам відповідь прийшла від Міністерства охорони здоров'я, пропозиції облдержадміністрації про створення чотирьох округів вже в Києві. Кого ми будемо підтримувати або не підтримувати? Тут можна говорити тільки про одне. Про ігнорування облдержадміністрацією тих рекомендацій профільної комісії по охороні здоров'я, яка говорила про те, що без нашої участі. Сьогодні наша участь, я прошу пропозиції надати, на жаль, голова постійної комісії не зробив відповідні пропозиції, тому тут, на жаль, недопрацювання голови профільної комісії. У нас є ще шанс внести зміни деякі. Я сьогодні хочу сказати, що рішення президії було запропоноване як проєкт. За урахуванням, я зрозуміла вашу думку, за урахуванням тих пропозицій, які сьогодні були висловлені депутатами, керівниками районів, районами керівництва, я сказала по суті, Тетяна Васильівна, ви ведете себе некоректно, некрасиво, не по суті госпітальних округів. Тому я спокійно вас слухаю, але ви переходите на особистості. Ви переходите на особистості, це дуже некрасиво. Тому я прошу сьогодні інший проєкт. Тетяна Васильівна, хто будемо перекривати один одного? Надійшла пропозиція від мене першого на Одеський район включити до Миколаївського. Прошу поставити на голосування, коли підтримати. Інша є пропозиція. Зараз тим сьогодні було жваве обговорення госпітальних округів. Я хочу сказати, що проєкт рішення президії, той, який розданий, не буде поставлений на голосування. Треба пропрацювати ще дійсно декілька позицій. Будь ласка, Іван Васильович, що хотіли пропозицію щодо проєкту президії? Ще одна пропозиція. До проєкту президії, будь ласка. До проєкту президії, шановні колеги, значить, я пропоную окремим пунктом поставити питання відносно виконання рішення сесії обласної ради відносно відпрацювання програми розвитку медицини в Миколаївській області. І винести це питання на найближчу сесію обласної ради. Дякую.